Кліща можна зустріти там, де є кущі, висока трава та чагарники. Їхні укуси можуть виявитися небезпечними для здоров'я та навіть для життя. Тільки от спіймати момент, коли паразит вп'явся у вашу шкіру, майже неможливо. Присмоктування саме кліща до людини проходить малопомітно, тому що при присмоктуванні кліщ виділяє в тіло анестезуючу речовину. І людина помічає через декілька годин, коли на місці укусу з'являється там набряк, почервоніння, може навіть бути свербіж. На тілі найчастіше виявляють кліщів там, де найтонша шкіра. Це за вухами, на шиї, в пахових, пахвинних ділянках. Тому при поверненні з відпочинку на природі, там, з дачі, потрібно ретельно оглянути себе, своє тіло, а також свій одяг. Якщо ви таки знайшли на собі маленького кровопивцю, ні в якому разі не виривайте його, бо після такого порятунку під шкірою можуть залишитися голова або ж лапки паразита. Згодом це може спричинити нарив. Найкращий і найбезпечніший спосіб видалити кліща – звернутися у лікарню. Однак цю процедуру можна зробити і вдома. Є навіть спеціальні такий прилад, так і називається – удалитель кліщів. Витягається досить просто, кліщ викручується, його не можна витягати, тому що можна зарвати. І він залишиться там, головка, і потім буде нагноєння, і все. Витягується проти часової стрілочки, викручується кліщ і достається. Однак викидати його не варто, кліща потрібно віддати на експертизу, аби переконатися, що він не інфікований. Як відомо, ці маленькі паразити – носії бореліозу, або як ще її називають – хвороби Лайма. Вона вражає нервову систему, серце та опорно-руховий апарат. Втомленість, потім далі такі болі в суставах, людина менше стає рухатися, потім такі на шкірі еритеми, такі почервоніння на шкірі з'являються. Тоді звертається на цьому і вже на основі тільки аналізу крові можна зробити висновок, що так, це є в цьому є захворювання. Лише за останні 6 місяців в області на лікарняні ліжка через укуси інфікованого кліща потрапило 10 подолян. Страждають від хвороби Лайма і тварини. Уважного господаря мають насторожити втрата у домашнього улюбленця грайливості, апетиту, пригніченість, підвищення температури тіла. Вчасне лікування недороге, а головне дозволяє уникнути ускладнень. Досить часто звертаються з такими причиною, що от усе кліщ тварині стає гірше. І от приходять ми в крові, виявляємо збудника цього захворювання і потім надаємо лікувальну допомогу. Звичайно, не всі кліщі заражені, однак навіщо ризикувати? Фахівці радять на природу вдягати світлий закритий одяг та головний убір. Після відпочинку ж одяг слід випрати і обов'язково випрасувати. А ще не забувати про профілактичні обробки шерсті домашніх тварин.